Доставили нам такий диванчик на кухню. Отак він виглядати має вживу і в проєкті нашому. Класний, він розкладний, що немаловажливо. І тут повноцінне спальне місце ще буде. От однокімнатна квартира ця, вона скоро буде в продажу. Повністю вкомплектована, вмебльована із технікою, із меблями, всім необхідним. І виконана, що немаловажливо, по дизайн-проєкту. Як знову ж я показала, ось так і ось так вживу. Ще доробляємо самі приємні моменти. Кому цікаво, хто собі шукає. Або для себе, або на інвестицію, телефонуйте, ми вам покажемо і розкажемо все оперативно і в будь-який час. Всі контакти в шапці профіля.